Я хотів би підняти важливе питання саме на захист інтересів наших захисників, військовослужбовців. І мова йде про військовослужбовців військової частини А-44-44. Це Державний науково-випробувальний центр України, унікальний і фактично єдиний підрозділ, який займається розробкою сучасних видів унікального військового обладнання і озброєння. В 2014 році ці військовослужбовці не зрадили присязі українського народу, вийшли з тимчасової окупованої території Криму, причому зберігши весь науково-технічний потенціал, який вони напрацювали за історію незалежності, і були передислоковані до міста Чернігова. За підтримки місцевої влади, обласної адміністрації, фактично з нуля була створена матеріально-технічна база для роботи. В той же час на новому місці дислокації перед військовослужбовцями постало житлове питання, адже в Криму залишилося майно, квартири, фактично все, що було нажите за роки попередньої служби. З метою забезпечення житлом цих військовослужбовців та членів їх сімей, збереження науково-професійного колективу військової частини, у 2014-2015 роках було передбачено придбання понад 100 квартир, службових квартир в межах бюджетної програми. Але внаслідок недостатнього бюджетного фінансування квартири закуплені не були. І, на жаль, це питання не вирішено і на сьогоднішній день. За результатами обстеження фондів військових містечок, які перебувають на балансі Чернігівського квартирного експлуатаційного відділу Міноборони та там, де можливо власне будівництво житлових будинків, визначена можливість використання для забудови земельної ділянки військового містечка номер 5 у Чернігові. І цю пропозицію власне підтримує Чернігівська обласна державна адміністрація. Тому з метою підтримки наших захисників я звертаюся до Кабінету міністрів України, до Володимира Гройсмана, до секретаря Ради нацбезпеки і оборони України Олександра Турчинова, до міністра оборони Полторака, все-таки з проханням передбачити у 2018 році включити питання саме надання житла військовослужбовцям Державного науково-випробувального центру України, який знаходиться в Чернігові, або, як варіант, залучення інвесторів для будівництва багатоквартирного будинку на вільних земельних ділянках військового містечка номер 5 в місті Чернігові.